26 травня близько 11 години ночі вчергове зазнало обстрілу Селидове. Руйнувань зазнало 11 приватних будинків. На щастя, обійшлося без постраждалих та загиблих. Перелік категорій, які можуть безоплатно зробити зубопротезування в Покровській міській стоматологічній поліклініці, розширили. З лікарями та пацієнтами поспілкувалась знімальна група «Часу новин». Залишив по собі багату спадщину знань, любові до рідного краю та відданості. 25 травня на 66-му році життя відійшов у вічність Петро Гайворонський. У селах Срібненського Старостинського округу у 2022 році народилось лише двоє малят, а щоб відкрити клас, потрібно мінімум п'ятеро дітей. Тож відбулось обговорення щодо перепрофілювання місцевої школи. Водії, майстри та слюсарі борються з надзвичайними ситуаціями. Добровольча пожежно-рятувальна команда транспортної дирекції «Метінвест Покровствугілля» провела чергові тренування. Правильно проведені весняні роботи дадуть можливість покровчанам милуватися трояндами аж до листопада. У місті на сьогодні близько 20 тисяч трояндових кущів, які вже починають квітнути. «26 травня близько 11 години ночі вчергове зазнало обстрілу Селидове. Ворог вдарив по місту керованою авіабомбою УМПБ діаметром 30 сантиметрів. У результаті різних ступенів руйнувань зазнали 11 приватних будинків. Їх мешканцям видаються будматеріали для лагодження житла. На щастя, обійшлося без постраждалих та загиблих. Загалом за минулу добу росіяни обстріляли 9 населених пунктів Донеччини, забравши життя 5 мирних мешканців області. Ще 3 людини дістали поранення. Триває евакуація населення у більш безпечні регіони країни. Комплексна програма «Доброзичлива медицина», кошти на яку виділяють з міського бюджету, продовжує функціонувати в громаді. Зокрема, завдяки Покровській міській військовій адміністрації. Перелік категорій, які можуть безоплатно отримати послуги, розширили. Відтепер пільгою зубопротезування можуть скористатися така категорія, як почесні донори України. На даний час Покровська МВА спростила порядок і перелік надання документів для отримання пільгового зубопротезування в категорії ветерани праці. Вони мають надати довідку про свій середньомісячний дохід за 6 місяців, який не має перевищувати 4240 гривень. До того ж, Покровська стоматологічна поліклініка долучилась до пілотного проєкту Міністерства охорони здоров'я України, який спрямований на зубопротезування окремих категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Послугу безоплатно зможуть отримати учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, військовослужбовці. Скористатися програмою на безоплатне зубопротезування пацієнт може один раз протягом року. Гранична вартість наданих медичних послуг, згідно з постановою уряду, не може бути перевищена 14 284 гривні. Послугу безоплатно зможуть отримати учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, військовослужбовці. Для отримання послуг необхідно надати копію та оригінали наступних документів. Це паспорт громадянина України, облікову карту платника податків, посвідчення ветерана війни, учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, посвідчення учасника війни або військовий квиток осіб рядового, сержантського і старшинського складу. Проінформують щодо усіх питань в реєстратурі. Звернутися туди можна особисто або за телефоном 066 595 72 77. Хочу звернути увагу, що протезування саме військових, воно розраховане на всіх мешканців України. Кожен захисник може звернутися до нашого підприємства і отримати пільгове зубопротезування. На прийомі в ортопеда пан Руслан. Він молодший інспектор головного управління Національної поліції в Донецькій області. Сам з Маріуполя. І вже майже 2,5 роки у Покровську. Має довідку учасника бойових дій і може сміливо розраховувати на безкоштовну послугу. Ще коли був в армії, давно видалили кілька зубів. А ось зараз хочу відновити свою гарну посмішку. Якщо є можливість, чому б не скористатися? Сподіваюсь, все буде добре і вийде гарний результат.
Щоправда, попереднє лікування зубів перед протезуванням оплачує пацієнт. Лікар-ортопед Микола Глушко каже, нині переважно займається зубними мостоподібними протезами. Вони досить зручні, догляд простий, почистив просто щіткою, як і зазвичай. Проте робота над ними кропітка. Декілька примірок потрібно зробити, аби людині було з ними комфортно. Покровська стоматологія працює щоденно. У будні – з 8 до пів на 5, в суботу та неділю – з 9 до пів на 2. Звісно, в нас багато книжок Петра Євгеновича. Я тримаю у руках тільки його авторські книжки, але багато і колективних збірок поезії, прози, є краєзнавчого характеру література. Петро Гайворонський добре відомий у Покровській громаді як учитель, талановитий письменник, краєзнавець та активний громадський діяч. 25 травня на 66-му році життя Петро Євгенович відійшов у вічність. Як письменник-краєзнавець Петро Євгенович зробив значний внесок у вивчення історії та культури рідного краю. Він залишив після себе багату спадщину, дослідження, архівні знахідки і книжки з краєзнавства, з історії. Своє життя Петро Гайворонський присвятив викладанню історії, працюючи в освітніх закладах рідного міста. Його книги та дослідження стали важливим джерелом знань для всіх, хто цікавився історією та культурою рідного краю. Майже з самого початку заснування, а це близько 15 років, входив до творчого об'єднання «Соцвіття». Мені хотілося б зачитати уривок з вірша Петра Євгеновича, який називається «Коли б Господь подарував мені ще три життя». «Та подароване мені лише одне життя, воно твоє, Господь, твоє моя країна, твоя моя безмежна мила батьківщина, воно твоє, моя навік улюблена родина, бо ж подароване мені лише одне життя». Так, Петро Євгенович був чудовим поетом. Більше 20 авторських збірок він залишив по собі лише в Центральній міській бібліотеці імені Шевченка. Висловлюємо глибокі співчуття рідним та близьким Петра Євгеновича. Розпочинаємо громадське обговорення проєкту розпорядження Покровської міської військової адміністрації Покровського району Донецької області щодо зміни назви та перепрофілювання зміни типу Срібненського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів імені Черненка. Попередньо цей проєкт було розміщено для ознайомлення на сайті Покровської МВА. На перепрофілювання Срібненського навчального закладу впливає кілька важливих факторів. Проблема полягає у тому, що стан шкільної мережі не відповідає демографічній ситуації в громаді. За останні 25 років чисельність учнів скоротилась, тоді як кількість освітніх закладів залишилась незмінною. В селах Срібненського старостинського округу, наприклад, у 2022 році народилось лише двоє малят. А щоб відкрити клас, потрібно мінімум 5 дітей. Згідно з останніми законодавчими змінами, початкову освіту в Україні забезпечує початкова школа, базову середню для 5-9 класів – гімназія, профільну середню для 10-11 класів, а в майбутньому і 12 класів – ліцей. До 2027 року усі заклади середньої освіти мають бути перепрофільовані в початкову школу, гімназію або ліцей. В Покровській громаді почали з сільських, де уже є проблеми з наповнюваністю 10-11 класів. В одному профільному класі має бути 30 учнів. Для функціонування ліцею у закладі має бути не менше двох класів з трьома профілями навчання. Як бачимо, виконати цю умову в зазначених закладах освіти, в тому числі і в Срібненському закладі загальної середньої освіти, неможливо. Згідно рішення міськради, Покровська 9 школа визнана опорною, і наступного року її планують перепрофілювати в ліцей, який і прийме учнів 10-12 класів закладів, перепрофільованих у гімназії. Питань у присутніх виникло чимало. Рима Макарич, жителька Срібненського старостинського округу, запитує, чому під час військового стану здійснюється дана освітня реформа, зокрема прибрали 10-11 клас. Шановна пані Римо, в умовах воєнного часу вимоги закону України про повну загальну середню освіту не скасовуються. Реалізація стратегії розвитку освіти Покровської міської ради на 2021-2027 рік не призупиняється.
Голова первинної профспілкової організації Срібненської школи переймається навантаженням вчителів та можливими ризиками подальшого закриття школи. Аналіз народжуваності свідчить, що як мінімум до 2027 року Срібненський заклад функціонуватиме. Звісно, навантаження залежить від кількості протарифікованих класів, але так як ваші діти будуть навчатися в тому ж опорному закладі, ми можемо пропонувати педагогам вашого закладу освіти, особливо в умовах дистанційного навчання, довантаження в інших закладах освіти громади. Також керівниця міського відділу освіти запевнила, що не передбачене скорочення педпрацівників Срібненської школи після перепрофілювання, бо на даному етапі в цьому немає потреби. Голова Покровської районної організації працівників освіти і науки в цілому ось так оцінює зміни. І ви бачите, що мова не йде взагалі про ліквідацію закладу. Тому, я думаю, це дуже така важлива тенденція. І якщо навіть сьогодні потребує цього час, і демографічна ситуація дуже складна, і ми все повинні розуміти, від цього ми вже нікуди не дінемося. Але ж ви бачите, що курс взято на збереження сільських шкіл. І для мене, як для профспілки, мабуть, це найголовніше. Директорка Срібненської школи зазначає, колись у класах було по 30 і більше учнів, та, на жаль, реалії такі, що кількість жителів у селах невпинно зменшується. Зараз всього 87 учнів, ще 13 дітей у дошкільному підрозділі. Гарне рішення про те, що наші учні старшої школи будуть продовжувати здобувати освіту у опорній школі нашої громади. Цим дітям буде здійснений підвіз, діти будуть підвозитися, і тому, я думаю, це комфортні умови для того, щоб у мирний час продовжити навчання. Рішення про перепрофілювання Срібненського закладу освіти в гімназію з підрозділом початкова школа та дошкільний підрозділ було ухвалено більшістю голосів. Прошу голосувати. Хто за? Піднімаємо руки. Сама процедура перейменування та перепрофілювання буде здійснена до кінця 2024 року. Один боєць працює з ГПСом, спіною. Другий боєць працює зі стволом Б і подає тільки розпилену струю. Руслан Колісов – провідний фахівець управління з експлуатації та логістики компанії «Метінвест Покровськвугілля». Паралельно начальник добровольчої пожежно-рятувальної команди, що створена на базі транспортної дирекції на початку 2022 року. Усього в її складі 14 мужніх та сміливих працівників підприємства. Це наш ремонтний персонал, це водійський склад, які на добровільних засадах залучені до виконання цієї роботи, скажімо так. Готував наших пожежників навчальний загін ДСНС України Дніпропетровської області. Тренування було саме на пожежній техніці, яку ми маємо сьогодні в наявності на підприємстві. Учасникам команди розповідають план, якого будуть дотримуватись. Щоквартально вони беруть участь у таких досить масштабних тренуваннях. Зазвичай попередньо уявляють надзвичайну ситуацію, детально обговорюють усі дії. Проте цього разу вирішили зосередитися на ліквідації наслідків пожежі, що сталася внаслідок обстрілу. За умовною легендою пошкоджена й ця цистерна. Загоряються пально-мастильні матеріали і задача команди – оперативно усунути вогнище. Андрій Якименко на підприємстві працює слюсарем з ремонту транспортних засобів. В пожежній команді він від самого початку долучився одним із перших. Колеги допомагають йому одягнути спеціальний тепловідбивний костюм. Він здатний захистити рятувальника від інтенсивного теплового випромінювання. Звичайно, довго в ньому працювати не можна. Дуже спекотно буде. Проте костюм якісний, сучасний. Він призначений для захисту від високих температур. В ньому навіть короткочасний контакт з відкритим полум'ям не страшний. Дуже гарна річ. І вже в такому надійному екіпіруванні пан Андрій разом із напарниками йде на зустріч імпровізованому вогнищу. Вода починає заповнювати рукави і стрімко виривається назовні. Чоловіки ретельно відпрацьовують кожну ділянку, все ближче підходячи до цистерни. Поруч дерева, які також могли швидко зайнятися після розливу нафтопродуктів. Тож треба бути максимально обережними.
У цій справі зволікати та робити щось повільно точно не можна. Ми намагаємося відпрацьовувати наші дії, аби у разі реальної критичної ситуації виконати все злагоджено та в найкоротші терміни. Головне – уважно слухати команди начальника та чітко їх виконувати. На базі транспортної дирекції є власна автозаправна станція та свердловина. Їх можуть використовувати у разі потреби і інші служби, які приїдуть на допомогу. Зокрема, ця пожежна машина рятувальної команди вміщує 4 тонни води і 200 літрів піноутворювача. І після таких навчань запас одразу оновлюють, аби автівка завжди була напоготові. Саме враховуючи ризики, які на сьогодні ми маємо, на цю команду керівництво підприємства розраховує в першу чергу. Ці чоловіки – відмінні фахівці та добре знаються на своїй буденній справі. І це не завадило їм опанувати зовсім іншу діяльність. Вони сумлінно прослухали курс підготовки, навчилися проводити термінові реанімаційні заходи. І відтепер головне – ці навички не розгубити. Є в команді і новачки, і тому важливо проводити тренування вже в новому складі. Поки до нас доїде державна служба пожежна, ми можемо своїми силами вже приступити до гасіння. В такому випадку ми збережемо свій час, своє майно і також не будемо відволікати державну службу, тому що у них, на жаль, зараз дуже багато роботи і без нас. Руслан Колісов каже, буде тільки радий, якщо ці вміння так і не доведеться застосовувати в умовах реальних. Але в будь-якому випадку це дає усій команді свого роду спокій. Вони впевнені, що вже точно не розгубляться, швидко акумулюють сили та разом здолають лихо. У Покровських Троян почався період цвітіння. У місті завжди є клумби, якими можна пишатися. І ми звикли до квітучої краси, яку створюють незнайомі нам люди. Один з них – пан Віталій, колишній будівельник, який вже 2 роки працює озеленювачем. Всі професії хороші. Моя підтримує гарний настрій. Ось зараз прополюємо, вириваємо бур'яни. Виполювання бур'янів та спушування землі, аби коріння троян дихали – це початок весняно-літніх робіт на цих клумбах. Саме це забезпечить рослинам подальше буйне цвітіння. А приблизно за місяць на цих клумбах розпочнеться інша робота. Вони цвісти починають, тобто обрізати їх будуть, обрізати, тобто вже формувати кущі після того, як почне вже, закінчиться цвітіння, тобто почне осипання, тобто вже почне кольор міняти, вже в'янути. От тоді буде вже масова обрізка для того, щоб вони наростили опять нові пагони з квітами. Ну, це десь місяць, так? Так. Це десь буде не раніше, ніж через місяць. Покровськими трояндами займається і переселенка Тетяна. Жінці 47 років. Вона мешканка новосілки першої, що між Очеретиним та Авдіївкою. Перед початком повномасштабного вторгнення втратила чоловіка та дитину. Місяць тому переїхала до Покровська. Вперше в житті стала працювати озеленювачкою. І не вистачає в її житті зараз краси, то хоч квіти її дають. Це для вас така нова робота, так? Ні, ну у мене ж було господарство, городи, полотя, мію. Така домашня робота, другого я нічого не вмію. Про що ви думаєте, коли займаєтесь таким? Щоб скоріше закінчилась війна, щоб ми вже поводили і жили. Ще невідомо, чи буде влітку можливість поливати троянди, але всі роботи на клумбах проводитимуться за графіком. Хоча і розпочались майже на місяць раніше, бо аномально теплий початок весни дав можливість всьому квітнути. В цьому році вони почали раніше, тому що навіть ось і по календарну весна вона наступила фактично на місяць раніше. Тобто вони повинні були заквітнути не раніше початку червня. А вони вже, у нас ще травень не закінчився, а вони вже цвітуть. Правильно проведені весняні роботи дадуть можливість покровчанам милуватися трояндами аж до листопада. В місті на сьогодні близько 20 тисяч трояндових кущів, які вже починають квітнути.